Znači, poručke. Za okornu ponovno. Anja, a tebe? Anja tože nas u kurnaku. I što kuročki kažete? Mi je zahodila u kurnek? Tiki od nas zahodila. Ano, što ona tam robit? Hodite. O! Ще не дуже вони ходили. Що? Ну, ми там в ванці виходили. Мама, не викривай, зараз вийду. Ти звідки не виходиш, Оденька? Чекай, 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 чекай. Ма, ти просто заліз сюди і все. Ну, ти заліз. Мама, що? Хто тут ще є? О, молодик тут є! Так? Так? Ти чекаєш, щоб ціпочки пішли до тебе? Ні, то я тут живу. А тут хто? Аня. Ви живете там, де курочки живуть, так? Ні. Де тут спати, ночувати? Я дуже мальчик хватив і дощиком. Де ти є? Ти коло ціпочок, так? А що ти чекаєш? А потім щоб вони на тебе стали, так? А вони не хотіли за тебе, ні? Ні. А до Ані вони йшли? Так. Так, ой, ой, прийшли до Володика ціпочки. Ти не хочеш, щоб вони на тебе стояли? Мені тут драпає. Драпає нігтиками тебе, так? Наші курочки. Сьогодні ми їх випускали, не треба без нічого. Ми випустили курочок перший раз. Але ми маємо дивитися, щоб їх якось. Ми маємо всі ходити за ними. Так, мама? Так. Ми маємо дитинити, не йди. А то у нас колись наші родичі кліпа відмінати мікон, тому що не мав песня. Відірвав полуниці, Аня десь. Та не бачу. Діла. Та на сам. Начала мене.